Всім друзі, привіт! Настало нарешті літо. А куди ми літом виїжджаємо? На природу. І щоб виїхати з комфортом на природу, а не я не знаю де бути, по яких шалашах непонятних. нас є палаточка. Палаточка на трьох людей, яка буде шикарним домом для вилазки на природу. До речі, зверніть увагу на габарити. Вона не така й велика, як є другі трьохмісні палатки, які в мене були на обзорі. Вони були багато більші. А це в принципі доволі компактна штука. І так розпаковуємо і дивимося, що тут нам привезли. Після розпаковки намету одразу стало видно, що якість матеріалу на висоті все добре прошито. Собачки застіпками якісні. І збирати такий намет одне задоволення. Дуги для каркасу палатки теж на висоті зроблені з алюмінію, виглядають красиво і видно, що вони прослужать дуже довго. До речі, збирається каркас швидко за рахунок крючечків для дух. В старих палатках дуги потрібно було засовувати в тунелі з тканини, а це не завжди легкий і швидкий процес. Тут простіше. Добрий вечір ми з України. Намет можна використовувати без захисного куполу. Це буде актуально літом в жарку погоду. Намет всередині повністю продувається за рахунок стін і дверей із сітки. Знаходитись в такому наметі буде затишно та комфортно. Взагалі намет розрахований на відпочинок трьох осіб. Він простий у складанні, має двохшарову конструкцію. Простір перед дверима розширено навісом. Купол надасть надійний захист від опадів вітру ультрафіолетового проміння. Що ще можу сказати класного, то це спосіб кріплення не тільки дух, але й захисного куполу. Він кріпиться за секунди і просто за рахунок спеціальних роз'ємів. А ще колики, які йдуть з наметом, зроблені з товстого нержавіючого матеріалу. Вигляд має дуже крутий. Я пробував зігнути один з коликів, і в мене не вийшло. Я вже казав, купол кріпиться просто і швидко. В конструкції куполу зроблено віконця для вентиляції повітря. Є невеликий тамбур для речей, але він комфортний для залишку речей тільки з однієї сторони, з протилежної буде більше як двері. Розтягувати купол я вже не став, хоча мотузка в комплекті є. Собачки якісні і з захистом на липкій основі. Скільки я не старався, жодного разу собачку не прикусило і працювало все без заперечень. Також в конструкції куполу передбачили змотування дверної частини, щоб вона не заважала. Форма намету у нас півсфера. Колір моделі на вибір. Білий, зелений, помаранчевий і темнозелений. Матеріали це Поліастер 210 т тканини 150D Оксфорд і дихаюча сітка B3. Каркас виготовлений із сплаву алюмінію 7001. У комплекті представлені також 15 кілочків, 6 вітрових мотузок і сумка для зберігання. Ой. Що я вам скажу, любі друзі? Чоловіки і жінки, значить тако, палатка розрахована на трьох людей по паспорту, скажімо так. Але якщо ви десь такі, як я, зростом до 1,75 м і вагою до 75-80 кг, то вам буде зручно в трьох тут знаходитись літом 100%. Ну, якщо ви трошки габаритами побільше, то вам буде не так зручно от, знаходитись. Плюс ще будемо враховувати спальники вот, и там речі, допустим, то есть... Палатка то на трьох, але на трьох невеликих людей, скажімо так. На трьох китайців, 100%. Е, або на сім'ю з двох дорослих і дитину до, 15, ні, до, до 12 років, 100%. Також буде зручно. Палатка якісна, дуже сподобались колики. Колики прямо взагалі невбиваємі. Е, то, що купол на безстросйомах, це теж круто. Оце от в цій палатці я таки взагалі перший раз побачив. Плюс видно, що це палатка літнього варіанта. Тобто, ви знімаєте купол, у вас внутрішня частина продувається повністю. Тут сітка і тут сітка. Це тільки ось ця частина, вона не продувається. А так по бокам сітки продувається. От. І плюс два входи. Тобто один вход і отут от другий. От, його можна відкрити. І закрити. Як я розумію, тут під входом, тут якщо цю, от, цю частину купола розтягнути, то тут можна буде залишити якісь речі і закрити. Там ви речі, ну, якісь мілкі речі можна залишити, але я б не радив. Значить, по змійкам змійки також дуже якісні, реально видно, що це не туфта. І один трошки мінус, я би сказав, немає дна. Тобто Було б круто, якби ще під цим куполом було дно якесь. Тобто на других палатках, які в мене є, то там дно є. Ну і Там і палатки подорожчі, скажімо так. Там і в них взагалі є одільний тамбур, і там під той отільний тамбур є коврик, такий. і під основний купол. там теж є коврик. Ще слово уточню про безстросьйоми і про кліпси. Ага, І про дуги. Дуги просто шикарні. От зараз ви бачите на відео, дуги реально алюмінієві або з якогось легкого металу. Ну, тобто, реально дуги дуже якісні, тому що в мене від других палаток є пластикові дуги. Тут вони желізні, плюс основний купол до цих коликів кріпиться на безстросйоми такі, як крючочки. Це теж дуже класно. І сам купол, я вже це говорив, ще раз повторюся, кріпиться на таку безстросьомну кліпсу. Тобто, це такі круті фішки, яких в інших палатках я взагалі не бачив. Так, це ми знаходимося в середині вже. То у нас вулиця середина. І так, в середині є в нас отакі карманчики. Один карманчик і другий карманчик. Тут, от у нас лейба, її не видно вся інформація. Значить. Тут у нас оця частина закривається. Сітка. От ми бачимо. Сітка закрита. І отут по стандарту в середині є ще отакий от крючочок. Тут також можна вішати фонарики різні, що теж круто. Ось тут, зараз ми на вулиці я вам ще покажу, є продувні отакі, отакі от вік віконця, їх два штуки. Ну і тут сітка. Бо це вже надпис, це вже надпис на куполі. Тобто, не з середини, а з наружі. О, Тут же мухи позалітали. Ось так можна тут розміститися. Я кажу, от одна людина такого таких габаритів, як я, друга і третя. Тобто, з невеликими габаритами буде бомба. І, ну, звісно, коли ви вже купляєте палатку, вам буде потрібні або каремати, або на надувні матраси то вже інші обладнання. В принципі, вони також стають по цих габаритах. Просто вже треба, коли купляєте матрас чи палатку, дивитися, щоб вони сходились по габаритам друг друга. Палатка класна, на літо просто буде бомба. Реально на літо бомба. Впевнений, що вона е, під дождем не промокне. 100% купол я. Натянув, можна було лучше натягнути купол, але коли якщо її підкопати, так як має бути, то я впевнений, що палатка не затече і ви не промокнете. Була отака палатка, а стала отака, коли ми її спакували. Якщо у вас влаштовує ціна, то якість цієї палатки на висоті. Рекомендувати можу її сміло. Е, палатка реально достойна. Всім дякую за перегляди. Якщо відео сподобалось, ставимо лайк і поширюємо україномовний контент. Буду дуже вдячний. А поки що, всім пока. Ми йдемо купатися. У нас так пече. Це капець просто там річка, М -м -м, ляпота. Палаточку зібрали і купаться. Все, до побачення, телебачення.